На темат хліба, акурат я в тим опрацюванню написав, то ви б читали трошки, так? Трошки так, от і скурка, це важливо. Но, видите, знову є один темат, який в агулі ніхто не підіймує. А коли чоловік хворий, то лапає різні сродки хімічні, лапає там антибіотики, а як моцно хворий, юж в агулі лежи там бігунка і ніц не працює, втеди цо? Мовить, тоді візьмі уж венгель активований. Розумієш, ні? Як ніц не помагає, ну то юж венгель. Як іще трошечки цось, ну то антибіотик. А для чого одразу венгель, наприклад, не взяти? Нема скутка убочних, нема жадного предовкування, наприклад, не існіє в агулі притівсказань якихось, а ефекти самі за собі мовлять. Вже коли чоловік отрути, зліквідовує всі токсини і направляє організм. А для чого то не вжити? Так само діляє і притів новотворова в Енгелі. І в чесні, де його вживали, я даю приклад там у себе, но то їли в чесні кожен день. Чарний хліб, та скурка фактично, навіть 100 грам ти як візьмеш, то фактично та скурка в ілості була, як 10 таблеток венгля. Чи рази день по 100 грам, то виходить, чи 10 таблеток день і венгля вживали люди в чесні. І вони не хворували, бо всі токсини, які були, вони знейтралізовувались в організмі. Організм очищався в чесні сам собом. І хліб не був шкідливим. Він не забіяв віруси, бактерії, грибы. Розумієте, ні? Якщо зараз взяти, наприклад, той самий венгель, то він знищить венцей ще і добрих бактерій теж. А в хлібі такий складник, який не нищив, а відвротне. Був покармом для добрих бактерій і одночасно забіяв злі. Такого сродка не існіє найліпшого на світі, як хліб, а яким запам'яли. Я був дуже здивований, я приїхав з Білорусі, і там чорний хліб, ну і у кожен день і всі їдять, фактично, венці як бяли. А тут я в реставрацію приходжу, щоб просиш чорний хліб, його не існіє. В склепі його теж нема, натурального, нормального хліба, який я, наприклад, призвичайний. Я був, їхав в пацьонгі з Білорусі до Польщі, і зі мною був з амбасади працівник, ну, розмовляли, мовлю, що ти привозиш з Білорусі до Польщі, додому? Мовить, цілий самоход хліба. Як їду, тільки цілий багажник, мені ніхто не справляє, але навіть і справляє, ну, що там хліб? В Польщі нема хліба чорного. Житній нормальний хліб, який чорний сам по собі, ну, його нема, не існує у вас. Ну. Даже в тим хлібі, то ж вітаміни ви вживаєте. То такі бздури, такі кламства, ти ашуствою їст на світі, вже шок. А що з тим вітаміном D3? Так ми всім треба зараз зменшено датку? Повім, що то правду мовить. З чеба вітаміни D дуже-дуже. Тільки знову кламства, що чеба їх вживати штучні. Сонце, солярі. І вже. Умні, можна повідати, у єдного, я так лічу на цілому світі, хто вживає солярів в цілих лічничих. Тільки умні, він це нігде навіть не слыхав. А у мене в солярі то обов'язковий забіг, який люди вживають. І втеди чоловік достає вітаміни групи Б і достає гормони щастя. Ведаєте що? Люди приїжджають до мене такі смутні, а їх кілька разів в солярі. Щасливий. Був в Індіях, бабча, ну не вимі, може 80 лет, жила на стопнях. То не даже не в будинку, нігде, а на стопнях. На сонце так сіді цілий день, і тільки один зем був, і так, а така щаслива, така, один зем, цілий час, ну, усміх на тважі, розумієте, ні? Ти лиш щастя, сонце. Ви розумієте, що сходим? А вас запхали в мешкання, в самоход, в праці, в стянах,
І ви хочете нормально жити? Так, вам треба вітаміна Д, гормони щастя. А сонце де? Ультрафіолет. Діти, які родяться і у них жовтачка, їх дають до інкубатора, в котором єдна тільки жеч. Лампа, яка дає ультрафіолет, та саме солярий. Вас ошукують, же рак поводує сонце. Або соляріум, рак. Так, рак поводує, тільки без сонця і без солярі. При очищанні вантроби дуже людей мають проблеми, бо не працює організм. Вантроба, коли очищається, то операція на вантроби. Її треба урухомити. Чим урухомити вантробу? Солярі, сонце. То лік, який шпридається за ілі, ну, солярі трошки коштує, а сонце ніс. А вам пхають ті ліки. По це та вітаміна Д. Ваше здоров'я у вас під ринцями. Хліб, як я мую, який пристали вже вживати. Солярі вживаємо так само. То такі речі, які навіть люди не лічать, що то є. Далі, забачте, джева, яке росне в лісі, з єдної сторони, де сонце, воно чистютка, а з другої сторони там воно зарасне там яким мохом або чимось таким. Там, де сонце, воно забіяє всіх. То найліпша дезінфекція, як може бути на скурі який-колік новотвор, як у тебе сонце забіє, соляріум забіє всіху інфекцію. Як може бути рак скури? Може бути рак скури, якщо чоловік опалявся цілий день, і його там скура злізла, розумієте, ні? Ну, з голови треба підходити тільки до всіху. Як без голови, ну то можна отрутися і звиклою водою. Якщо комусь кидись стало, і він опалявся одночасно на сонце, то може випив дуже вудки і не обудився. В той час, коли йому треба було вже встати і йти до покою. Яке питання? Добре питання. Та питання у нас слов'янки не чистили. Повім так. В моїм поєнцю вудка або налівки, які-кольвік, лічничі на вудки тільки дають добрий ефект і уздравляють, направду. Є тільки один проблем. Давка лічнича повинна бути. Ежели лечить з сторони медицини, то вудка є ліком. Але ежели бачить з іншої сторони, то вудка є ядом. Тільки залежить, яка давка, як і всіх в нашому житті. Кедись розмовляв так наживо на радіо там російське і оповідав, теж дали таке саме питання, йому є то лічниче, а той, хто провадив той програм, і відочно вже давно ніц не пив. І так і був злий на мені, що я повідяв, що можна піти, а він мислив інної реакції бенді. Ну, і фактично, чуть не покутили ми там. Я вам зараз удоводню моє здання, як то водка або алкоголь. То не сама водка. То, чим я мую в чесній, у бактеріях, наприклад. Так? Якщо взяти 2 кіло бактерій, які, направду, повинні бути у чоловіка, то збадано в середньому, то в тягу одного дня, при тим, коли вони живуть, нашим виживанням, яке ми вживаємо, організм повинен перетворити то фактично в цукер. І той цукер, вони живуть фактично солодким, всім глюкозою, цукром, то вони то з'їдають і перетворюють то. І виходить від їх діяльності один головний складник, який потрібен організму, то, направду, алкоголь. Ви лічите же там вітаміни вітамінами, то теж треба, а найголовніше – то алкоголь. Алкоголь дає енергію. І отим, що я зараз вам мовлю, вам ніхто не повіг, окрім як я. Бо ніхто тим дуже не розуміє. В чим проблема? В наших варунках дуже людей приїжджає з сукшицями, наприклад. І от
ну, хто від першого дня, хто від другого, хто від тигодня, жуцають вживати інсулін. А для чого перестають вживати? Бо ми даємо бактерії, ми даємо сладичі, як мед, даємо харбату, яка лечить, і даємо виживання нормальне, яке не вчасні не вживали. Вони ще зали на виживання, дієти, там всіх, і вони того не брали. Вони знищили свої бактерії, у них 100% дисбактеріоза. І вони не давали солодкого, вони не могли навіть теоретично мати бактерії, бо солодка дає покарм для бактерій. Вони не пережили, не має навіть шансів пережити тим бактеріям нормальним, розумієте, ні? І як ми даємо то всіх, ми фактично застимпуємо працю шустки працею бактерій. Бактерії зжирають той цукор, і його нема в крові. І фактично той алкоголь, який продукують бактерії, і він вхланяється в каморку безпосередньо. Щоб вхланявся цукор в каморку, який дає енергію, треба ще інсулін. Якщо бактерії зжирають фактично той цукор, продукують алкоголь, то втеді не треба інсулін. І така правда. І то практика, то, що у нас люди оздоровляються від цукшиці, то не чудо. То просто речі і витлумачальне, розумієте, ні? Не потрібно тилі інсуліна нормальному чоловіку. Ілі його пхають. А пхають для чого? Не можна вам їсти солодке, а і так організм його продукує. Як солодкого не даєш, то бактерій нема, які притважають то. І така кулка, яку не можна ні зробити. Як ви стали вживати інсулін, ні один лікар вам не дасть поради, щоб ви їли щось солодкого. Бо як ви будете їли солодкого, ви можете оздоровитися. Це є ще. Натиснення причини того треба лечити. Повім також, люди, які приїжджають до нас, мають часами навіть за 200 натиснення, але коли очищаєш вантробу і нерки, то фактично дві проблеми, жили там, ну, і не такі речі, то тиснення нормалізується. І то, що знову, навіть є, я бачив такі табельки з віком, яке тиснення теоретично може бути нормою. Наприклад, 80 лет, там чуть ли не до 200, то і ж норма. То всіх кламство. Ті, хто приїжджає типу, 80 лет, до нас, пізнє їх тиснення 120 на 80, то означає, що нормальний чоловік 80 лет повинен мати 120 на 80. А то, що він має, то перше, запханий вантроба, нерки, ну не стети. З такими нажондами не може бути нормальне тиснення. Організм продукує тиснення, щоб пшепхати через той бруд. Як може він функціонувати, як йому треба очистити, розумієте, ні? Нирки там камінні, пясок, вантроба, вагулі там білірубіном запхана. Як він може не мати тиснення? І підвищене тиснення, фактично, то, що ви обніжаєте, то зле. Організм сам робить, щоб то пшепхати, очистити, пшефільтрувати, а ви його обніжаєте і ще погоршаєте свій стан. Так же треба зліквідувати ті проблеми, які поводують то, і нормально жити. Збити низького – то саме. То проблеми в антробі, проблеми в нирках і часами в елітах. На день дійсніше, повім, моє здання йду дуже науковцю, вже в агулі нема дужого значення для такого страху, яким страшать і страшили на дійсній. Але лепі його тримати в нормі, в антробу очищати і все буде добре. Там проблем не самим холестеролі, вже він їсть. Проблем в тим, що він не виконує свою функцію. Холестерол повинен бути в організмі для відбудови скурки-камурки. А якщо його дуже, то
то це означає, що камурки не регенерують. Як його дуже, то не то, що його там хтось випродукував дуже. Складні криві тебе змінять, вантробу очистити, щоб воно вхланялось, щоб все працювало. Втеді, як не регенерує організм, то перша проблема фактично, то показує, що холестеролу дуже. Ну, дуже добре, як то є. Помідори, огурки, там, кишони такі, натуральні. Ну, без консервантів. Як оце тісто, воно все забіяє там. А так, фактично, капуста в агулі – найліпший жрудо вітамін. Вітамін і бактерії ще. Ну, чи би усунути проблеми, то це поводує. Чи нам здорово організм не нормально функціонувати в капусті? Ну так. Якщо щось не працює так, як треба, то щось треба робити. Малюткий проблем хамує щось, тен щось хамує щось іншого, і так кулка. І коли лечать тільки то, що болить, або то, що докучає, то вагулі нема сенсу, я лічу. І ті виніки, які ми робимо на день дійсніший, вони не повторюальні нігде, бо того ніхто не робить. От Марта може підтвердити, так чи ні. Но дуже віддяли на світі, хто робить, можна повідати, але щоб від рана до вечора забіги робили, того ніхто не... І щоб пущення автомата, да, мовляться? О, бачиш, ну. Так же... Але задоволено. Пов солярії було, щасливе, ну. Керувати тим, що ти хочеш. Проблем з млеком я вам повім для чого. Бо згодні з моїми відями, млеко можна вживати тільки само по собі. Перед вживанням 2 години ніц не їсти, і по вживанню теж 2 години, щоб воно само притворилось. А кефір можна вживати обоєдно кеди, з чим хочеш і як. Оказується, млека і ще там єдна річ усвоюється тільки само по собі. Якщо щось даєте, то воно тільки не лончиться ні з чим. Воно повинно притворитися само. І повім ще одне кламство теж. О тим же велі зараз дають супліментів і мовить, що там застимпує щось. Забачте, млека. Давайте мислити. Детська, росня, спокійні, всі елементи від початку даєте тільки млеком. Ніхтурих кормять до 2 лет і нормально їсть. Зараз мовить млека не вольно. Ну, розумієте, ошукують вас. Кормлення першим. Першим кормить 2 лет, детська, росня, розумієте, не? Розвіяється, все нормально. Для чого людям мовить, що млека не добре? Ошуствують.